В рамках міжнародної науково-практичної конференції «Актуальні питання суспільно-гуманітарних наук та історії медицини» відбулася наукова лекція, присвячена темі румунської народної медицини, яку проводила запрошений професор із Румунії. Більше про конференцію, її гостей та наукову лекцію розповість наш репортер Ірина Пригор. 11 жовтня відбулося пленарне засідання науково-практичної конференції, на якій було представлено 128 наукових доповідей, 28 з яких були підготовлені міжнародними науковцями із різних країн Європи. Завершальним етапом конференції стало проведення для студентів, аспірантів та інтернів Інституту післядипломної освіти наукової лекції, під час якої розповідалося про види народної медицини, її історію, виникнення, якими лікарськими засобами вона багата та де використовується, та якими народними традиціями і сучасною практикою наділена. Народная медицина объясняет два, как сказать, два обыкновенных подхода. То есть, когда мы говорим о физических заболеваниях, это одно, и тогда есть разные рецептуры, которые пользуются лекарствами или не только лекарствами, магическими такими действиями. С помощью каких-то животных, например, или птиц и так далее. И есть потом другой вид, скажем, медицины, который, ну, имеет какие-то связи с психологией, с психиатрией, то есть эти умственные, скажем так, процессы, которых в так называемых заговорах, например, или когда, не знаю, чары используют, ну, люди там сами себе думают или видят каким-то, ну, неприятным образом, и способ влияния одного на другого, или и вредителя на жертву, или целителя на больного, ну, пользуется другими, скажем так, способами, методами. Это не через лечением травам, не с помощью, скажем, животных, а просто на, как сказать, на помощью словами, помощью обратными, скажем, такими заговорами і так далі. Лекція представляла велику історію народної медицини і є дуже корисною для студентів, як для майбутніх лікарів, стверджує доктор історичних наук Антоній Мойсей. Вони можуть послухати про зародження народної медицини, тобто тут з етнографічної точки зору пояснюється про етіологію хвороб, про лікарські рослини, практику у світовому масштабі. Ірина Пригор, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».